То есть было? Но нет, со смерди ее. Факт смерди. Ну это больше похоже на то, что кто-то спалил. Угу. Позор, позор. Позор, позор. Я си мислим спочатку, що це нецо, яко у мене в слухатку било. Це там наш камарад запитав. Цитим, цитим. Є цитят його? Не, то є заїмове. Тут все мало кудись става. Уж є цитят трошку тоді смрад. Ми окамжиті опустимо будову. Ну, каже, допадні подіваємо все, як там допадне. Ну, а трошки як у випаску. Я не вірю, ми саме поткали видовці. Видовці нам ніч не рекла, йшла на гору. Та мужик зібрався з чемоданом виїхала. Всі, хто дай доложить, ті ще муси захранять його. Колик тоді лиді відіти. Всіх ні, що пустили колей. О, здорово, ми вийшли. Десь стоїмо тоді. Іде наші рецепчні, небо ведовці, тетька нам огласи, що це там стало конкретно. Ну так, годні, власне, що не буде, так, ага, 100. Прикольно, круто, думаю, ти на роботі. О, Назарій, коментарі, коментарі. Поперве? Ти мене, як би, потревожили. Давай. А все. Ставки. Это кто-то спалил на плите или курил? Миша, подивися, найдращий про Назара є пиво Браник. Ти була жадна поніженька. Пиво Браник. Так буває. Пойдемте, Костянчик. Найлевніше пиво в зал ти вола. Всіх на найближчі захранив. Місія сповнена. Да? Странно. Как будто вы тогда мы не знаем. Так уж это две целые, всех не стои. Ница надея, йо. Едут. Видимо, гасычи. Но мне создать сейчас... Пожидаем место, чтоб не задавили. Мне создать сейчас кутечни с этой яко ниц надея. Можно. Увидимо. Мені цікаво що-небудь сушити. То залежить на том, на колик, заважна є ситуація. Некто вупець там стоїть на балконі, а вупець не туші о том, що це не цю діє. Йому вполне єдно. І все-таки, де сусіди? Я не взагалі замітив конюшню. Ну, неком шли на партію з її. Сталося. Може, ми б їх омніли і там все подіватися, сиді, а не стати на місце того обіком стали. Що за шум, а драки нет. Тетька такова, лежить в сутка, тетька 11 годин, 11 годин, 23 минути. Ваші коментарі огляді даної ситуації? Якщо мої речі згорять, то ты заработаешь на новое. А вот мы... Да, я заработаю. Коль... Что вы делаешь? Паш, ты гей? Чего ты трогаешь меня за мои бицепсы, а? Гей. За мои мышцы, бро. Бро, так, бро. Всех, ну, всех не идут спадки. Пожар скончил. Не, еще. Ты еще не пускают. Нет, они пошли проверять, они выключили сигнализацию. А, нет, сигнализация. Так же это очень подозрело. 855. Ми йдемо на проглибку гасичського возу. До кінця два, видимо, тоді. Цілих два.
поштістилося нам. Але завора сини у Тавіра також невіме, як це достану до внітрішні. Але на стету страни, де ми стали, так ми там ніц не виділи. Також нині оце все бат, протоже там ніц не годжі. А якби вони до кінця в'єлися, так то би... Да, то вубець той парада. Так випадає. Приїли, як це то ріка. Ну, я не вим, яку. Заливати квітіни. Гасить, його вчили гасить наші колей. Вельми ясно, не бою то коли, тому що тетька, яку я ноц. А я сам, а не сам, яку звикли на так ярко, ой, так ясно, світло. Ну, це, Мішо, видиш, нецо, горі колей, небо не горі. Ну, коли ми йшли, як у вас і там в седьмому патрі трошку смерділо, так нічим таким ніяким коужі ніяков. Але цілкові тоді ніц не видять. Мені все здачі в погоді. А я сам си напросто істи, що ціле... Інтересно, скільки стоїть визов пожарний? Ну, всіхно здарма. Всіхно є в ціні. Ну, а штрафуйте потім. А, это... Видимо, ще одного гасича, он стоїть там, але. Так і видимо, ніяку вивезти, ніяку працівниці. Ну, а все одно, таковий був пожар. Тетька, можемо спати. Кратко всіхно в погоді, жадний пожарний ні, гасичі, все отачі, а я дуспів. Чи гасичські вузи, о, а всіхно. Я нам вже не хапати, мені там спадки їде. Ну, в погоді будемо йти спати. Займало було все. Ну, музеум? А музеум я там, так, нагору. Не, вже не вправо, там є головні набігчі. Так, ну... Увідімо. Ніц оптично. Тетька поїдемо на колах до музея. Є за рогом, до права. Небо ми можемо там приїти пешки. А? А нема смислу почувати коло. Коло все пучимо, можна спадки, не?